Потужні снігопади накрили південь Німеччини. У Баварії оголосили надзвичайний стан, подекуди там метрові кучугури. Через негоду в аеропорту Мюнхена скасували 120 рейсів. Залізничники застерігають, що потяги теж курсуватимуть із перебоями. У кількох десятках шкіл припинили заняття. Синоптики попередили, що в Альпах, що тягнуться через Баварію, а також сусідню Австрію та Італію, можливе сходження лавин. На вихідних жертвами цієї стихії стали 7 лижників.